Всім привіт! З вами Квітка Мері. Сьогодні я розкажу вам всі секрети правильної посадки кіпіаструма. Ми це будемо робити на прикладі ось цієї цибулини. Ось приїхала така гарненька цибулинка. Вона має коріння і вона має невеличку стрілочку. Перш за все, її треба почистити. Вона виглядає чистенькою, непошкодженою. Чистити цибулину обов'язково. Чому ми чистимо цибулину? Тому що під цією гарненькою шкурочкою іноді ховаються кліщі або хвороби. Бачите, ось тут у нас пліснява і якесь механічне пошкодження. Мабуть, цибулинка була пошкоджена, коли її копали. Ой, тут у нас друга стрілочка. Ось. Але те, що я бачу, мені не зовсім подобається. Що я бачу, по-перше, другу стрілочку, а по-друге, оце мокре. Якщо це мокре, то це може бути два варіанти, обидва мені не подобаються. Перший варіант – це кліщі. Бачите, оце червоне – це результат пошкодження кліщем. Нам треба буде його гарненько обробити. І друга стрілочка у нас також трошки пошкоджена кліщем. Вона має всі шанси процвісти, але цибулина не така проста, як я думала. Дивіться, оце йде вглиб цибулини. Так що треба різати. Я обчистила шкаринку і тепер ми маємо механічне пошкодження. Ми не знаємо, що там внизу під ним, тож ми гарненько його зріжемо. Ми зрізали оцей шар, немає сенсу різати вглиб. Механічне пошкодження виявилося дуже простим. Ну що ж, зараз лишилось найцікавіше. Охайненько, щоб не зачепити стрілочку, дивимося, що у нас тут відбувається. Кліщ добряче з'їв цю цибулинку. Він пішов углиб. Бачите, оце червоне? Це все сліди роботи кліща. Дуже гарна цибулинка, є з чим попрацювати. Отут іде молоде листячко, але воно не пошкоджене, ми не будемо його обрізати. Але, судячи з усього, кліщ не заліз прям дуже глибоко. Але зауважу, бачите, оце було б молоде листячко, воно вже пошкоджене кліщем. Воно ще не встигло вирости, а його вже з'їли. Ой-ой-ой, чистимо далі. О, ми дійшли до того моменту, де кліща нема з цього боку цибулини. Дуже добре. Друга стрілочка, наче нормально. Тобто у нас є шанс побачити, чи це дійсно Happy Grandis. Тут треба дуже охайно. Бо стрілочка мені ще треба. Так, тут начебто все нормально. Варто вирізати все червоне, тому що там сидить кліщ. Якщо ми його не приберемо зараз, він буде продовжувати їсти цибулину. Ми цього не хочемо. Ну от, цибулю я почистила. Як ми бачите, стрілочка у нас тепер в такому стані. Цибуля в такому стані. Тобто я отут фактично дістала до донця. Хотіла новий сорт, отримала гарну реанімашку. Оця стрілочка буде обрізана, коли воно трошки вийде з цибулини, щоб цибулина могла відновитися. Що я буду робити зараз? Зараз я підчищу оцей момент, я його не помітила, і візьму міральд і дещо залью її всередині міральдом. У мене є чарівний пензлик, ми цей міральд не розбавлений, просто розповсюдимо по всій дірці, яку я наколопала.
а також по всім оцим її складочкам, рисочкам. Для того, щоб притравити, можливо, там якийсь одненький залишився, і він там розмножиться. От це засіб, щоб цього запобігти. Гарно мазюкаємо всередині. А після того, як я намажу цю цибулину всередині добре міральдом, я це продовжу, я буду травити кліща далі. У нас, як ми бачили, прийшла гарна на вигляд цибулина, і вона всередині виявилась кліщем. Це значить, що гарне на вигляд коріння. Я прибираю сухі корінчики і лишаю ті, що виглядають живими. Живі корінчики ще можуть прорости. Оці сухенькі вже не виростуть. Це точно. І тепер ми будемо також робити профілактику для цієї частини цибулини, для того, щоб витравити можливого кореневого кліща. Подивіться уважно на оцей момент. Як ми бачимо, корінчик всередині червоний. Про що це нам говорить? Так, це говорить нам про те, що, можливо, тут кореневий кліщ в наявності. Також, якщо ми подивимося от сюди на такі цяточки, це нам скаже, що кореневий кліщ, мабуть, таки в наявності. Чи бачите? Це все сліди кореневого кліща. Міральд мені для кореневого кліща не сподобався. Міральд більше працює по кліщу, який є на листі. Мені для цього сподобався більше Санмайт, тому ми зараз швиденько зробимо розчин Санмайту. Трошки сюди, трошки води. Розчин готовий. Обов'язково, коли ви садите цибулину, будь-яку, навіть здорову і красиву з цього боку, робіть так, щоб в розчин занурювалося лише коріння, і щоб розчин не потрапляв всередину цибулини. Бо навіть якщо цибулина жива і здорова, якщо розчин буде потрапляти всередину, вона може загнити. Так, цибулину ми сюди вмістили. Дивіться, бачите? Все коріння протруюється, і цибулина не торкається особливо води. Ми залишимо цибулину в такому стані на пару годин. Пройшло кілька годин. Наша цибуля вже, я думаю, кліща витравила, тож ми можемо її нарешті посадити. Нам потрібен гарний горщик, не менше, ніж 3 літри. Тобто цибуля може відцвісти перший раз магазинним цвітінням в будь-якому горщику. Але це на майбутнє. Нам же потрібно цвітіння не один раз, правда? Ми беремо щось, що гарно пропускає воду. Це буде наш дренаж. Я люблю брати таку мульчу, тому що вона гарно пропускає воду, а потім, коли я пересаджую цей гіб на грядку, у мене немає проблем з виколупуванням якихось дрібних камінців. Так, дренажа я набрала 2 см. Тепер беремо ґрунт і гарненько насипаємо його у горщик. Я беру ґрунт, який пропускає повітря. Так, як гіб у нас травмований, я його прикрию серветочкою, щоб у нас нічого не потрапило в нашу рану. Все, нічого не потрапить. Тепер ми охайненько розпрямляємо корінчики і засипаємо його зверху нашим ґрунтом. Далі я його поставлю в тепле місце. В залежності від того, наскільки велика буде температура, він виросте швидше або повільніше. Якщо буде прохолодно, як і всі рослини, в прохолоді гіб росте більш повільно. Якщо буде температура тепла, хоча б більше 20 градусів, він виросте швидше. Ну що ж, ставимо в тепле місце і спостерігаємо, що буде далі.